Ювілей легендарного автомобільного бренду. 85 років тому компанію в Штутгарді заснував німецький конструктор Фердінанд Порше. Після Другої світової до справи долучився його син Фердінанд молодший, а пізніше онук Фердінанд Олександр. З чого починалася ця сімейна справа і в що переросла, знає Марія Прус. Елегантні оптічні форми, потужний двигун під капотом, елітний статус. Зараз бренд Porsche – це синонім німецької якості в автомобілях преміум-класу. Але так було не завжди. Фердінанд Porsche, засновник бренду, починав конструктором на заводі Mercedes, а в 30-х роках розробляв Volkswagen, у перекладі з німецької – народний автомобіль. Тоді на замовлення нацистської верхівки він створив найуспішнішу модель в історії автомобілебудування – «Жук». Під час Другої світової геніального конструктора, як і весь німецький автопром, залучили до створення військової техніки. Він розробляв танки «Тигр» і «Пантера», а також самохідну артилерійську установку «Фердінанд», яку назвали на його честь. Після розгрому нацистів Porsche звинуватили у змові і засудили на 2 роки. Тоді ж справу батька відродив син – Фердінанд молодший. Саме під його керівництвом 1963 року компанія випустила легендарну модель 911. Дизайн розробляв представник уже 3-го покоління конструкторів Porsche – Фердінанд Олександр, онук засновника концерну. Спершу автовиробник сподівався, що 911 протримається на ринку бодай 15 років. Однак минуло більше як півсотні, а модифікації успішно продаються і тепер. Журнал Forbes навіть назвав цю модель одним з автомобілів, які змінили світ. З 2009 року Porsche – частина концерну Volkswagen, куди входять бренди-конкуренти – Audi, Lamborghini, Bugatti і Bentley. Критики угоди вважають, що Porsche від цього дещо втратив. Мовляв, компанія поступилася своїми принципами унікальності. Раніше німецькі механіки збирали авто мало не вручну на єдиному заводі у Штутгарті. Тепер виробництво автоматизоване. І все ж компанія залишається одним з лідерів серед виробників елітних спортивних автомобілів. Продукцію концерну вважають однією з найбезпечніших у світі. Марія Прус, новини на першому.